Статистика захворюваності на коронавірус України втішна, що не дозволяє перейти на третій рівень послаблення карантину, так почав брифінг голова Закарпатської ОДА. Станом на сьогодні 1471 інфікований в області, приріс за останню добу 23 випадки, один з них у дитини. Маємо два спалахи на Свалявщині та Великоберезнянщині. У цих районах призупинили діяльність дитячих садків та скасували курсування міжміського громадського транспорту. На жаль, ми не відповідаємо вимогам Міністерства охорони здоров'я для того, щоб перейти на так званий адаптивний, на третій етап пом'якшення карантинних обмежень. Але відповідно до комісії ТЕБ та ЕНЕС, яка відбулася, значить, ми зупинили перехід на пом'якшення карантину, залишились на так званому другому етапі. Говорили про формування районів у Закарпатті, зокрема резонанс викликали Берегівський та Виноградівський. Всі методики, які є сьогодні, якими керуються в першу чергу Міністерство регіонального розвитку, вони враховані. Це і населення району більше 150 тисяч, і районний центр більше 20 тисяч, і наявність районного центру близько до кордонів України. Це можливість створення як точки входу розвитку економічного. Немає ніяких етнічних ознак, я вже казав журналістам у своїх інтерв'ю, немає ніяких угорських питань. На території Берегівського району проживають українці, не менше патріоти, ніж в центральній частині. Ані по національному принципу, ані по етнічному фактору такі рішення не приймаються. Олексій Петров зауважив, районування питання держави не районів та обласних адміністрацій і єдиним критерієм для ухвалення рішення є остаточна позиція уряду. На завтра заплановане засідання Кабінету міністрів, де очільник Закарпатської ОДА відстоюватиме позицію закарпатців. На базі Закарпатської області 6 районів, 6 крупних районів, 6. Ужгородський, Мукачевський, Берегівський, Тячівський, Ірахівський і Хустський. Один з самих великих буде, саме Хустський район. Наскільки я завтра буду переконливий, ми побачимо, але це наша версія, наша позиція. Ми врахували всі зауваження, застереження, прохання і рішення місцевих громад. Прислухались до їх волевиявлення. Завтра будемо захищати цю позицію. Міжнародний аеропорт Ужгород отримав черговий шанс на відновлення рейсів. Уряд затвердив проект угоди зі Словаччиною щодо використання їх повітряного простору. Це був один із моментів, який не давав можливість розвитку аеропорту в Ужгороді взагалі, тому що без так званого інструментального контролю, на жаль, аеропорт може приймати літаки тільки в денний час доби, враховуючи велику кількість несприятливих погодних умов в часовому проміжку. Аеропорт не є рентабельним, і в першу чергу для внутрішніх рейсів. Розширення такої можливості дасть поштовх щодо можливості залучення інвестицій. Для розширення географії польотів до міжнародного рівня необхідно побудувати сучасний аеровокзал, вантажний термінал, а також подбати про відповідну інфраструктуру. Наразі йдеться про 350 мільйонів гривень.